вітаю на 9-му каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова. Я, відповідно, пані. Але і в гостях у мене сьогодні теж пані. Трошки так тавтологічно попрацюємо. Пані Юлія Піщанська. Привіт. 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 Звертання пані. Органічне, звичне, коректне. Так, взагалі коректне і доречно. Ну, це було б краще, ніж ти назвала б мене жіночка. Жіночка, вас тут чого не стояла. Прийшли? Жіночка, вас що тут ви не тут стояла. Робите? Так. Тобто, пані Юлія, ти вже чуєш відносно себе, тебе вже так називають чи так, рідко? Так, номенклатура увірвалась в моє життя, тому що до останнього часу я була просто Юлія або Юля. Зараз або я Юлія Вікторівна. Вікторівна. Або пані Юлія, або щось ну, таке. Тобто пані – це вже номенклатурне, нічого ну, собі. В моєму випадку так. Це угу. так дуже офіційно. Угу. Я не дуже люблю таке. Це народжує таку дистанцію. Пані Юлія, так. Ми сьогодні з собою вимушено тримаємо дистанцію, тому що між нами, по-перше, цей білий квадратний стіл, по-друге, мушу сказати глядачам, що це така історична буде програма, коли ми її будемо передивлятися потім. Я сподіваюся, тут будуть моменти і нюанси, які стануть вже екзотикою. Бо ми пишемо цей ефір під час всеукраїнського, всепланетного карантину, бо зараз пандемія коронавірусу. Але говорити ми будемо не про це. Відстань у нас умовна. Ми просто не будемо ну, так, у нас є 2 метри так, між нами, тобто ми які карантин, передбачені карантином. Ми карантину дотримуємося, так? І, до речі, ми його не порушуємо, тому що у нас є виробнича необхідність зустрітися, так? Тобто, якби нас спитали якісь там поліціянти, правоохоронці, що ви тут робите, то ми кажемо, що ми працюємо, так? Так. Так. А оскільки глядач не може без видовища, то це видовище і слуховище ми сьогодні будемо забезпечувати. Отже, я тебе не представила як якусь іпостась, я просто сказала, що це пані Юлія Піщанська, ну, тому що мені сьогодні складно визначити, хто ти є. Ти бізнесвумен, так? Ну. Ти меценатка, ти волонтерка. Ти директорка Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького. І це остання графа на сьогодні в твоїй трудовій книжці. Так, це твоя офіційна робота. Так. Про це ми теж поговоримо, як ти дійшла до посади такої. Дніпропетровський глядач, який активно бере участь в житті міста та області, дещо, я думаю, знає, ну, принаймні те, що на поверхні. Але з чогось все починалося. Була Юля маленька, і вона була не Піщанська, а як? Лавріненко. Лавріненко. З якого ти роду? Хто твої батьки? Мій батько – хімік, гальваник, кандидат наук технічних. І в мене є такі спогади, про те, як я гралася ляльками в нього під столом, поки він писав дисертацію. Мама працювала в торгівельній установі, ну, державній, звісно. Брат теж хімік. Один з дідусей був фельдшером, інший був вчителем. Ну, тобто така родина собі. Класична інтелігентна родина. Ну, я б, може, не стала би так заганяти в якісь межі. Ну, класична. Вчитель, фельдшер, вчений. Ну, і директорка так. музею тепер, врешті. Ну, так. А звідки вони? Звідки твій тато? Вони з Дніпропетровщини, з Полтавщини? Так, ми всі місцеві, такі аборігени. А колись моїм предкам належало по сімейним легендам та анекдотам, яких дуже небагато зберіглось, тому що були і репресії, і переслідування, тому не дуже багато про це говорили, і я майже нічого такого глибоко не знаю про свою родину.
Але мама казала, що бабуся була, вона Гаркуша, дівоче прізвище, і їм належав оцей хутір, що біля Солонянського, ну, в Солонянському районі, Гаркушино. Угу. Тобто вони були всі гаркуші. І трохи гаркава Юля вийшла від того, так, ти про це зараз думаєш, коли говориш. Да? Так, я тепер знаю, що це таке прізвище, як позивний, так, у козаків було. І я думаю, що гаркавий був хтось з моїх предків, тому що я гаркаю і моя молодша дитина гаркає. Серйозно? Так. Тобто ти виправдала сімейне прізвище. Тобто це такий прізвище. Дефект, який наслідується поколіннями. Угу. Ну, добре, хай це буде особливість, не будемо називати це дефектом, бо ну, хтось інший скаже, що, може, ти француженка, а ти казачка, там, да, виходить. Ти знаєш, я можу тобі сказати, що останнім часом ніхто не признавав мене за француженку. Взагалі лунали такі підозри, що я такий масон. Чому? Ну, тому що я грасую. Ага, тобто всі масони, вони грасують? Ну, я піщанська, я картавлю, і були такі фантазії на тему того, що так, нічого. В Дніпрі, ну, тобто, а, в Дніпрі, зрозуміло, в Дніпрі, піщанська, піщанська гаркавить, логічно, масон. Ну, іншого не дано. Ну, для мене це така дуже складна логіка, але ладно. Когось запросимо, когось тих людей, хто спеціаліст володіє, у масонах, хто володіє, да, такими логічними ланцюгами, і вже буду розпитувати цікаво. Ну, я тобі можу сказати, що я досить спокійно до цього відношусь, тому що ну, я все своє життя живу в цьому місті. І для мене це абсолютно природня середа, така мультиетнічна, мультикультурна. Мультимасонська. І масонська. Ну, взагалі це не викликає в мене ніяких там образ, чи щось мені хочеться довести. Та бо це загартовує? Ні? Чи ти вже загартована була? Слухай, ну, я можу тобі сказати, що етнічний компонент – це буде останнім аргументом в якомусь, в якоїсь полеміки. Тобто, ну, мене це взагалі не цікавить. Тому, ну, масони і масони, ну, добре. Ну, що, добре, погоджуємось на масоні, так. Бо якщо, могло бути якщо і для когось бути це і важливо, то хай воно. Хто брав тобі ім'я, ти знаєш про це? Мене назвав мій брат. Йому обіцяли, що коли я народжусь, йому куплять собаку. І коли мене принесли додому, і так, як сюрприз, і кажуть: «Женя, як ми її назвемо?» Ну, він в першу чергу згадав, що це буде собака, бо занесли дитину. От. І він сказав: «Жулька». І не дуже довго міркуючи над тим, як мене назвати, тому що у мами були варіанти Маргарита або Діана, ну щось вона там собі таке вигадувала, назвали мене на честь собаки. Ну, тобто ви майже французькі імена маєте. Ежен енд Жюлі. Нормально так, все. Могло бути і так. Але ні, не французи, масони, все. Наскільки старший брат за тебе? На 6 років. Ага, тобто він якраз готувався, мабуть, до школи, і тут такий стрес принесли сестру. Ви дружили в дитинстві? Як взагалі? Він тебе там не придушував? Боже, не ми билися. Билися? Страшенно, але і в той же час ми дуже були такий один за одного. І не дуже поширені в нас були такі ябіди один на одного. Ну, я була дуже вредна. Дуже, просто неймовірна. Ну, як на смак була, мого брату. Була чи залишилася? Хай це тайна піде зі мною після карантину. Наскільки ти шкідлива. Ну, мама завжди казала, що я не скільки шкідлива, скільки принципіальна. Тому давай будемо вважати, що принципіальність, вона залишилась. Ти вперта?
Ну, в якихось моментах так. Мама часто казала: ох, пощастить комусь, да? Ну, щось в такому сенсі, що хто тебе вибере? Ні, мені говорили, що мене виженуть з дому. Батьки що? Виженуть з дому чи ні, чоловік? Ні, чоловік. Таке бувало? Потім це справдилося хоч раз? Тебе виганяли з дому? Ні. Чи все всі поперло? Прогнози не реалізувалися. Тобто я не вийшла заміж за двірника, а мала. Чому? Ну, чомусь. Ти погано вчилася чи що? Та ні, ну так були такі фантазії у батьків, що я з моїм характером зможу обрати тільки людину там, певного соціального кола. Так. І оця людина, яка ну, може не витримати мій то характер. А, у двірника буде мітла, і він тебе вимете поганою на мітлою. Я день. Зрозуміла. На третій нової. День. Добре, я зрозуміла. Добре, що в мене немає доньки. Бо я б цей рецепт могла би використати. Я тобі можу сказати, що незважаючи на мій такий, може, складний характер, мене не так, мене не били в родині, в нас було не прийнято це. Тому ну, ми ж не мене знаємо, виховували, ми, ми але... Ми ж не знаємо, чи хотіли, не били, бо я думаю, що хотіли, були культурні люди. Можливо, хотіли вбити, але не бити. Добре, я щаслива, що не вбили, бо зараз ми можемо розмовляти. Про що ти мріяла в дитинстві, яким хотіла бути, пам'ятаєш взагалі? Щось таке конкретно ну, таке було? Так, я хотіла бути і вчителькою, і лікарем, і біологом чомусь. Мені здавалося, що це так цікаво спостерігати за тваринами. Щось таке. Біологом саме в тваринному світі, так. Тобто зоологом, ветеринаром, щось до того. Так? Не, до людей тебе не тягло? Ні. Тобто мізантропія вже була на рівні. Ну так. Але не пішло нічого з цього, так? З цих мрій. Дивись, навички якісь залишились. Спілкування з тваринами. А кого ти любиш із тварин? Є у тебе якась ну, прив'язаність? Дивись, в мене майже 10 років був розплідник собак. Я займалася родезійськими річбеками. Це дуже складна порода, африканська гонча. І ну, так було цікаво дуже. У мене були непогані собаки, я тобі можу сказати. Зараз нема? Зараз нема. Я десь сумую, але я розумію, що має пройти якийсь час для того, щоб я скучила за цим, бо ну, це дуже боляче, вони ж живуть менше за людину, і я втрачала своїх друзів, як би мовити, але ж ти ж членів їх родини. Віддавала, це ж був розплідник, тобто ти ж ну, їх продавала, цуценя, віддавала? Так. Ну, але то... віддавати не так важко, да? Так. Ніж спостерігати за тим, що у тебе ну, залишається. Так, коли ти там майже 10 років живеш зі своєю собакою. Непроста то... порода. Чому саме вони? Як склалося? Потрапив ну, цуцик до тебе? Ні. Я побачила якусь американську передачу на телебаченні. І це було кохання. Закохалася. Я подивилася, боже, вони неймовірно красиві, і я мені аж крутило. Ага. Це таки, все-таки немарно кажуть, що телебачення, да. Зомбоящик побачила по телебаченню. Мед на серце просто. Так. А потім що сталося? Таке, що ти вирішила, що ну, досить. Остання, остання моя собака, була. Вона дуже довго хворіла, і коли вона вже померла, я відчула десь і таку порожнечу, і мені хотілося взяти час на те, щоб приборкати цю втрату. І, ну, тобто я ще... Час лікує. Час лікує час. Потроху. Потроху лікує? Ще, да. Ще не час заводити собак? Я чекаю на свою собаку. Чи треба собаку? З музеєм розібрати? Я чекаю на свою собаку. А, добре. А це, як ти думаєш, це може бути така ж порода чи щось інше? Я думаю, що щось інше. Щось інше?
Ти поступила до університету, наскільки я знаю, так? Ну, взагалі, коли ти подалася на посаду, на конкурс, на посаду директора Національного історичного музею імені Яворницького, всі твої документи, всі твої записи, всі твої, ну, майже до білизни, да, все вийшло в публічний простір, обговорювали і твою освіту, і твої всі роботи, і які вона з них була чесні. Здобута ця освіта, наскільки вона була здобута чесно, або так, я там купила і, щось. Ну. І, да. Ну, давай, як воно є насправді. Ти поступила в університет? Так, я поступила, і я поступала не з першого разу. Ти провалилася? Так. Це був перший рік, коли ввели диктант українською мовою. Я в школі не вивчала українську мову, і мені було важко, не дивлячись на те, що я займалася разом з репетитором, але ж ти розумієш, що за два місяці це неможливо, ну так, опанувати. І я поступила лише на третій раз. Ти вступала на один і той же факультет наполегливо? Так. Куди ти вступала? На філфак? Так, на романську філологію. На романську філологію. На французьку мову? Mm. А кажеш, не француженка. Ну, не було масонського факультету. Володієш зараз французькою, пам'ятаєш її добре? Для спілкування десь за кордоном мені його достатньо, але я не можу сказати, що я володію так блискуче. Пішло в пасив. Так. Друга була англійська? Друга була англійська, вона більш в мене задіяна. Я розмовляю, я працювала з викладачами. Ну, тобто вона більш така більш робоча, так. Угу. Добре, не співаєш вдома французькою? Під Патрісію Кас там чи Мірей Мат'є? Ні, Жо де Сен. О, бо клас. Ми ж вивчали на фонетиці все це. Трішечки є італійської, теж займалася колись, бо в мене був шеф-італієць, працювала в бізнесі. Коли. От, ну, тобто, такі трішечки там, трішечки тут. Ну, за і фахом ти викладач? Викладач французької мови та літератури. Викладала? Ні. За фахом не працювала, запишемо. Так. Я перекладачем працювала. Недовго. Слухай, а чому пішли розмови, що цю освіту ти здобула якось нечесно? Як можна взагалі було на філфаку щось нечесно здобути? Ну, серйозно. Що тут такого? Це ж не якась там, я не знаю, робототехніка або якісь міжнародні всі, там МГІМО, там, всі знаєш? Всі іспити, вони ж здаються ще і усно, не тільки письмово. Тому як можна імітувати, що ти розмовляєш французькою мовою на іспитах? Ну, тобто, це дуже так. Ну, серйозно. Так, а звідки взагалі це пішло? Ну, це просто було бажання, ну, тобто, не бажання, точніше, не бажання допустити тебе до конкурсу, то треба ж було якось зніцинити для того, щоб розповісти, що я не вихована, не інтелігентна людина, яка не має ніяких скілів, щоб керувати музеєм, що я взагалі де мистецтво, де культура. Ну, таким чином. Ну, Оля, ну що ми про це ж. Ні, ну мене просто там було до чого причепитися, ну там з іншого боку. Можна було сказати, що і говорили, що вона ж не історик, і вона не має, ймовірно, жодного зеленого поняття взагалі, як керувати саме історичним музеєм, так? Люди, які тебе підтримували, говорили, що але ж вона має поняття, як керувати в принципі, як керувати музеєм, вона навчиться в процесі. Ну, дивись, так? У нас є літературний музей, там не працюють історики, там працюють філологи. Ну, тобто, але це гуманітарна така освіта, яку я отримала, філфак,
юриспруденція. Вони достатньо такі монументальні для того, щоб мати уявлення щодо культури. Ну, це академічна освіта, це зрозуміло. Так, я намагалась писати навіть дисертацію, про це теж були розговори, що хтось за мене там десь щось пише. Ти її дописала? Ні. Ну, ясно, що не захистила. Розформували кафедру філософії, де я була здобувачем, і на цьому поки Боже, що... я заплуталась. Отже, ти закінчила філфак, угу. За фахом ти викладач і перекладач. Угу. Так, далі що була? Господарське право. Господарське право. Юридична академія в Харкові. Це заочно, мабуть, чи так, ні? Так, заочно. Це так. Тобто ти ще і фахівець господарського права, тобто юрист, угу. Так? Угу. Філософія до чого тут? Де вона з'явилася? Це наша академія управління, держуправління. Угу. Ну, тобто, це недалеко від юриспруденції. Дриду-наду, так, Дриду-наду наше, так. І теорія управління, вона, ну, це такий же предмет, така ж дисципліна, як вона існує і в юриспруденції. Теорія держави та права. Тут теорія держуправління, ну, воно недалеко пішло. Угу. І так в мене тема була щодо вироблення ресурсів публічної політики. Ну, і треба розуміти, що саме музей може бути таким інструментом для публічної політики. Просто я закінчила теоретичну базу, так, яку я намагалась вивчати і досліджувати, і перейшла до емпіричної. Слухай, ти сказала, що ти в школі не вивчала українську. Ні. І, в принципі, багато років не було такої... Ну, нагальної потреби використовувати українську в житті, тому що середовище у нас російськомовне, ні для кого це не секрет. Воно стає україномовним, стає. Ми його вже знаходимо, якісь там осередки. Ну, менше з тим. Коли ти стала україномовною? Слухай, ну, я можу тобі сказати, що для мене не є проблемою читати українською мовою, тому що з 93-го року взагалі дуже багато було підручників українською мовою вже, і в Харкові майже всі підручники були вже україномовні. Ну, так, і художня література була. Художня література, телебачення, і не було проблем з розумінням мови, і я ж її вивчала в університеті. Ну, і ти ж філолог все-таки. Ну, дитина, так. В якої розім'яті мізки під сприйняття мови, будь-якої мови, все-таки їй легше. Ну, скажімо так, в мене не було питання, коли мовної... ти стала україномовною? Я ж не питаю, наскільки легко. Коли? Коли пішла вже так, музей? Так, музей, тому що це робоча мова. Угу. Тому що я посадовець, така офіційна мова, це українська. Що тобі важко з нею було? Ну, було щось важко, правда? Ну, спочатку, ну так, в мене ж не було мовної практики, і лексичний обсяг був не досить великий. Я слухала багато, я з тобою спілкувалася українською мовою. Я думаю, що ти робила це навмисно. От, я дуже вдячна тобі за це. Коли зі мною буде інтерв'ю, я розповім, що я роблю навмисно, а що я роблю ненавмисно. Знаєш, з масонами треба вуха востро тримати. Окей, скільки років ти в бізнесі була до музею? Слухай, ну, я не можу назвати це бізнесом, як якоюсь такою роботою, на яку я ходила на 9-ту і уходила... Ні, ну бізнес – це справа, це 24/7, я так думаю. Слухай, справа в мене була завжди. Ну, завжди я знаходила чим займатися, бо не цікаво ж просто лежати. Ну, собаки, це був бізнес чи це була любов просто? Це було джерело прибутку для тебе? Я не ділю хобі і бізнес. Якщо я щось роблю, це завжди любов.
Я роблю це за тому, що я це люблю. Чи отримую я прибуток з цього, це вже інша справа, скажімо так. Але мені завжди було дуже важливо робити те, що я люблю. Ну, твій чоловік, бізнесмен, так, в чистому він в класичному вигляді, так? Вигляді, так. Так, він заробляє гроші, він тримає підприємство, і не одне, наскільки я розумію, да? Він годувальник головний в сім'ї. Так. Ти це визнаєш? Так, так. Чи ти самостійна одиниця Юлія Піщанська, в якої там свої справи і... Ну, слухай. Ну, ти можеш, от давай просто, ми не каркаємо зараз нічого, да? Ти можеш бути самостійною у випадку чого? Ну, я самостійно приймаю деякі рішення. Ти можеш бути фінансово незалежною? З зарплатою директора музею? Тобто у тебе зараз зарплата директора музею? Так. І все? Так. І підтримка чоловіка? Так. Все, питання знімається. Але ж є в нашому місті і в країні люди, які живуть на зарплати директорів музеїв. Так. Ну, тому ти розумієш, що я роблю це не на страх, а на совість. Тобто не тому, що я отримую зарплату, і я тому пішла працювати директором. Я зайшла, мабуть, більше як кризис-менеджер, який має таку можливість за ці гроші робити таку справу. Ну, у тебе ж є ресторан. Є ресторан? Ну, чи його зараз нема? Ні, він є. Ну, зараз його робота обмежена карантином, але він є. І... Ну, він працює зараз. Ти когось звільнила, ти когось скоротила. Ні, я не розпоряджуюсь такими речами в ресторані. Але я знаю, що так, штат скорочено, тому що ми не обслуговуємо зараз людей. Роботаємо, працюємо на виніс. До речі, коли ти, знов-таки, повертаємося до музею, подавалася на цю посаду, одна з головних претензій була саме твій ресторан. Бо більшість людей не може собі уявити, що власниця або керівниця, або там навіть адміністратор ресторану – це людина високої культури. Бо чомусь у нас, ну чому, я розумію, чому сфера обслуговування і саме сфера там харчування в тому числі, да, ну це щось завідомо нижче, ніж музей, театр, там філармонія, там я не знаю, да, там щось іще. Це до культури має такий обслуговуючий стосунок, так? Бо акторів треба нагодувати. Кажи про це, не там, кажи про це шефам або гурманам. Ні, їм я не скажу про це, але ну це така усталена думка, що це щось. Отут є плінтус, да? Отут є культура, а отут під плінтусом тут у нас це питання, ну, все інше. Я тобі зараз це відповім. Інше. От того, що в нас немає культури харчування, від цього і таке уявлення. Тому що їжа – це така ж культура, вона має і значення як первинної потреби, так? Щоб просто поїсти. Щоб не вмерти. Щоб не вмерти, так. Так. Але ми ж не завжди їмо для того, щоб просто не вмерти. Так? Ми ж намагаємося отримати щось більше, задоволення якесь, естетика, почути це. Це може бути і знайомство з культурою, так. Бо їжа якоїсь іншої країни, іншої культури – це діалог з цією культурою. Для мене так, я багато подорожую, і для мене знайомство з культурою іншої країни, воно відбувається і в таких місцях, де просто харчують. Є для тебе ідеальна кухня якоїсь країни? От кухня, яку ти прийняла би і сказала, що це моє? Ні. Немає, так? Немає. Яка кухня
з якої культури найближче до твого ідеалу? Там найбільше є страв, які ти б залишила для себе? Mm. Є таке? Mm-mm. Українська? Ну так, звісно, тому що вона асоціюється з родиною, так? Mm-hmm. Дуже багато було таких відгуків про те, що в гуляйці їжа така, як у бабусі. Mm-hmm. Ну це була така основний концепт. І я би, мабуть, згодилась би з тими, хто висував це як претензію, якби там була звичайна наливайка. Але це ж одне з небагатьох місць в нашому, в нашій області, де саме українська кухня, яка в дуже автентичному оточенні, тобто це ну, такі мазанки, так, як саманні хати, зі стріхою, з піччю, щось таке. До речі, претензія була ще не тільки тому, що ти рестораторка, бо що може рестораторка наробити в музеї? Вона зробить там хасню. Ну, ясно, це ми пройшли. Звинувачували в недостатньому патріотизмі також. А як його вимірюють, патріотизм? Скажи мені, будь ласка, є одиниця виміру? Я не звинувачувала, тому я не знаю. Ну, я не можу оцінити патріотизм. Для мене, я скажу, що для мене... Яку ти відповідь чекаєш від мене? Я повинна там бити себе в груди і казати, та ні, Олю, я ж такий патріот. А як його вимірюють? Мені цікаво, як ти реагувала, бо все-таки рефлексії, вони є. Ти обурювалася, ти сміялася, ти... пропускала повз вуха. Ну, взагалі, наскільки тобі вдавалося? Мене це дивувало. Дивувало. Да. Я думаю, ти бачиш, яка? А хто ці люди, які мене в цьому... Я їх не знаю, хто вони взагалі. Для мене патріотизм сьогодні, я можу сказати, що людина, яка могла б собі дозволити жити в іншій країні, да, і спокійно переживати на відстані, да, все, що відбувається у нас, вона все одно тут, вона працює, вона бореться, вона продовжує якісь справи, і вона зберегла обличчя ну, саме тут. Для мене це патріот. Я не дивлюся, якщо питання до мене, я не дивлюся, чи є там вишиванка, чи взагалі є вона в гардеробі цієї людини. Чи є там є. Чи є бабусина, які понад 100 років. Чи висить прапор? Якщо людина залишилася тут, не кинула. Ну, тобто, як вимірюється патріотизм в родині, наприклад, та? Всі ми можемо хворіти і вмирати, і всі ми можемо бути там в якомусь паліативному стані. І часто ми стикаємося з тим, що родичі, які найбільше тупцювалися, да, коли все було гаразд, які були найближче, вони кудись діваються. Да? І, як правило, на сцену виходить якась непомітна родичка, да, чи племінниця, чи там якась там сестра, яку ніхто там і за людину не вважав родині, і вона все робить. Оце для мене родинний патріотизм. От приблизно так я зараз часи війни і вимірювала для себе патріотизм. Що з'являються люди, яких ніколи ніхто особливо там і не чув, вони десь там робили там свої справи, да? Не кричали, там тихенько щось там попідмітали, поприбирали, якісь там гроші дали. І вони залишилися досі тут і продовжують це робити. Оці патріоти. Ну, до речі, не всі, далеко не всі знають, що ти активно волонтерила і продовжиш волонтерити, коли почалася війна. Бо цей бік твоєї там діяльності, він якось ну, там, я без не можу сказати, обійшовся. Що я була дуже активна, бо в мене була дуже маленька дитина. Вона народилася в 13-му році, у грудні. І я увійшла в новий рік, в 14-й. З немовлям. І, звісно, я не з перших днів в строю, скажімо так. Ну, ти не стояла на барикадах, ну, так, можливо, я не стояла але... на барикадах.
Ну, і, мабуть, десь вже в травні, коли дитині було там скільки-то років, і це ж було вже таке активна агресія проти України. Я вже збирала тоді щось, якісь речі, якісь гроші для того, щоб допомогти. Тобто у тебе молодший син, фактично, це така дитина революції. Так, дитина, яка була народжена. А старшому скільки зараз? 17. Тобто він ті часи пам'ятає, мабуть, більш впевнено, ніж молодший, да? Ну так, і я дивлюся, наскільки йому важко це переживати, тому що, ну, я так розумію, що його минулий світ також зруйнувався, як і мій. Що залишилося для тебе в минулому світі? Є такі речі, ну, я намагаюся уникати слів назавжди, там завжди, навічно, знаєш, що для тебе пішло назавжди? Є такі речі? Угу. Да? Беззаботність. Тобто ти думаєш, що ти безтурботною не будеш вже ніколи? Ну, мені здається, що так. Ну, тому що мені здається, що і війна, і все, що відбулось тоді, це така травма. І коли в мене буде час її коли-небудь опанувати, так, переробити в досвід, я не знаю, тому що, ну, війна все ще триває. І зараз ми маємо лише ускладнення додатково, як пандемія. Але, ну, це втрачений рай для тебе? Я не можу сказати, що це втрачений рай. Я не сумую за тим часом. Відчуття відповідальності, яке прийшло, воно сприймається мною як те, що я стала дорослою. Ну, просто я ніколи не стану дитиною, Оля. Я про це. Безтурботність для мене це... Твоя внутрішня дитина, вона вмерла чи вона все-таки є? Ні, вона є, безумовно, тому що саме ця дитина, вона жартує, вона дуже іронічна, вона з якимись підколами-приколами, вона дуже енергійна, яка не дає мені відпочивати. Так? Тобто, коли щось відбувається, моя дитина каже: «О, дивись, як цікаво, пішли подивимось, що воно таке, і може що-небудь зробимо». А доросла людина каже: «Ну що, бери мене за руку і підемо подивимось, що ми можемо зробити». Тобто, такий баланс. Тут немає шизофренії, тут немає розщеплення. Це такий баланс між відповідальністю і цікавістю до життя. Угу. Але дитинність втрачена не внутрішня, так, а втрачена саме що тоді ти втратила? Безтурботність, так, ти кажеш? Так. Тобто це такий прокачений м'яз напруги якоїсь, чи чого, чи тривоги, чи чого? Відповідальності. Угу. Але ж ти раніше була відповідальна людина, мені здається. Ну, воно було несвідоме. Тобто, може бути відповідальною, а може так, і не бути. Так. А тепер нема вибору, тобто ти мусиш бути відповідальною. Так, тому що я розумію, що я відповідальна людина. От коли я це усвідомила, що я відповідальна, це вже така опція, яка, ну, вже є. Це як кататися на... Ти знала, що ти будеш мамою хлопчиків? В мене була така підозра, що такі будуть хлопчики. Ну, мені, чесно кажучи, байдуже. Ну, тобто, ну, вже байдуже, вже, ну, до, так, хлопчики. Я можу сказати, що ми взагалі виховувалися в нашій родині, там не було таких обмежень щодо гендеру, щодо статусу соціального або щось таке інше. Тобто ми мали бути такими соціалістичними людьми. Угу. Тобто стрижень однаковий, що в тебе, що в брата, що в інших, що в тата, що в інших чоловіків, так? Так. Угу. Що
головне, от як тобі зараз здається, заклали батьки? Головне, бо в дитинстві ми часто невдоволені mm-hmm. такими вимогами, там дисциплінарними якимись штуками. Ми там злимося, там ми думаємо, що нас батьки не люблять, вони нас там чмарять і таке інше. Але потім ми таки кажемо: чорт, як це правильно було, да? От головне, як ти думаєш, що? Ну, я можу сказати, що так, воно головне, і це така батьківська установка, яка вона іноді заважає. Коли потрібно бути більш гнучким, це якісь моральні принципи і цінності. Батько виховувався у дитячому будинку, і там було дуже строго і суворо десь, і будинок був під час окупації. Але директор цього будинку був сам вихованець Макаренка. І я розумію, що це була, мабуть, така непогана людина, тому що без старту такого впевненого, коли в тебе є родина, так, є гроші, і ти на щось маєш розраховувати, то тут не було на що розраховувати. Він дуже хотів стати художником, до речі, він дуже непогано малював, але коли він опинився у Львівському училищі мистецькому, якось художньому, він зрозумів, що він не виживе, йому треба заробляти гроші. Він там пішов до ремесленого і вивчився, і навчався. Тобто він свідомо відмовився від мрії, так, щоб вижити. Це так. Була відповідальність, в принципі, так? Ну, так, за своє життя. От. І там були в цьому дитячому будинку якісь дуже строгі правила, я так розумію. Тобто ми не відчували з братом, що ми там виховуємося дуже в таких умовах лагерних. Армійські, так? Да. От. Але це були дуже високі такі принципи щодо того, яким ти маєш бути, щоб тебе не побили твої ж друзі, з якими ти в одному колі. Угу. Так, я розумію, це іноді складно, тому що угу. ти дивишся, що інші собі це дозволяють, і нібито непогано, угу. так, виходить. Але угу. ти, може, і хочеш, але угу. вже не можеш. Це якийсь бар'єр такий внутрішній, так? Так? Є таке. Угу. Тобі доводилося відмовлятися від мрій? Так. Через відповідальність? Так. Наприклад, можеш хоч одну назвати? Ні. Секрет? Ну, їх було дуже багато. І, ну, марно. Звісно, це все пов'язано з внутрішніми такими переживаннями, такими не завжди приємними. Це фрустрація така, коли ти чогось прагнеш і не можеш цього досягти. Це боляче. От, і відмовлятися від мрії – це іноді теж боляче. Але це не заважає мріяти далі. Навіщо тобі історичний музей? От серйозно, теоретично, я розумію, теоретично, але я не ти, я не можу повністю там стати на твоє місце і так, знаєш, закрити очі, ага, все, сканувала там твоє ставлення до цього. Я думаю, мені здається, що ти до кінця, на той момент, коли ти йшла туди, да, на ті всі комісії, не формулювала для себе відповідь на це питання, навіщо? Ну, дивись. Ну, тобі було чим займатися в житті. У тебе є діти, мені було волонтерка. Чим займатися, і я була щаслива. Ці моменти, ну, я можу сказати, що я не втратила щастя. І я ж багато отримую цих питань, на що воно тобі потрібно. Кожна друга людина питає, навіть ті, хто мене дуже добре знають, іноді так: Юля, от скажи. Хтось мав це робити. Ти розумієш? Хтось мав це робити, і черга була невелика з відповідальних. Тобто це таке
не подвиг, щоб ти розуміла, але на 5 років я випадаю з свого кола, зі свого статусу, тому що я на 5 років як легіонер зайшла на цю посаду, я маю зробити свою справу. В мене немає мрії, що мене винесуть в орденах вперед ногами з музею. Та ну стоп, ну не через 5 років точно. Ну, нема таких планів взагалі. Ну, тобто я маю зробити свою роботу і передати її далі тим, хто буде цим займатися. Більш. Але ж навколо тебе таке кубло з пліток, не любові, ненависті навіть, да? Ну, серйозно, воно того вартує все? Слухай, ти знаєш, воно викликає в мене такі нарцисичні вибухи, тому що, ну, якщо людина може писати тільки про Яворницького і про мене, і більш ні про кого, то, ну, мабуть, я чогось варта. Ти таки вже поруч з Яворницьким, так? Ну, ти амбітна людина? Ти знаєш, чесно. В мене амбіції, вони якісь такі пов'язані більше з моїм перфекціонізмом. Тобто, зможу чи не зможу? Зможу чи не зможу, чи я задовільна цим результатом, навіть якщо там хтось прийде і скаже: Юля, це було чарівно, неймовірно, вау. А я бачу, що десь не дороблено, що десь там... Вау з маленької літери, да? Ну, так. Ну, так, можна, да? Ну, поки що так. Хай буде так, тому що, ну, було гірше. Є зараз в музеї речі, якими ти задоволена? Ну, не вау, а задоволена. Отак от, спокійно задоволена, чесно. Що вдалося змінити або там досягти чогось? Комунікація. Так, вона ще в нас не така ідеальна, як мені б хотілося б, але вона існує взагалі як явище. Тобто до цього музей був не так відкритий до людей. Тобто він існував для якогось вузького кола, ніхто не знав взагалі, що там відбувається, хоча відбувалось же. Зараз більш активний, зараз ми більш активні, адміністрація, яка веде такий діалог з аудиторією, хтось може мені написати, щось запитати, я відповім. І не так, що це буде відповідь: дякую, ваш дзвінок був дуже важливий для нас. Відповім, як я це розумію. Ти собі приблизно так і уявляла, коли ти підходила ближче до музею, цю всю історію? Чи це... Та в мене не було ніякого іншого досвіду для того, щоб я уявляла якось інше. Ну, тобто ти уявляла, що ти будеш спілкуватися з головою обласної ради, там, наприклад, з кожного питання, да, яке ти, в принципі, спроможна розрулити і сама. Але ж тобі ж так доводилося, мабуть, да, з адміністрацією там доповідати там всі свої кроки, обговорювати там бюджети там і таке інше, і ну, так, ми якісь кадрові звіти. Питання. Це така робота, вона, ну, більш бюрократична, вона не має відношення до безпосередньо роботи музею, да, як інституції. Тому я дуже вдячна за те, що нам не заважали бути музеєм, да, бути таким музеєм, про який я мрію. Бути от такими, з такими заходами, з такими меседжами. Тобто ніхто не телефонував і не казав: Юля, що ви там робите взагалі? На виході. Припиніть на виході. Негайно. Який ти хочеш музей на виході? Я розумію, що 5 років – це малувато. Але, ну, так що, якщо, починати? Якщо так активно робити, ну, так, для мати, початку це достатньо. І мати підтримку, то можна багато змін зробити. От що ти хочеш через 5 років на виході? Чи вже 4, так? Так, установу відкриту для діалогів. Установу, в яку ті ж представники обласної адміністрації, ради, ну, керівництво моє, ходить не для того, щоб перерізати стрічку або дати нам пощі за те, що ми щось не те робимо. Люди приходили просто тому, що там цікаво.
Щоб адміністрація приходила не перевіряти, а на заходи якісь, або на виставки. Я тобі можу сказати, що вже таке відбувалося в нас. Команда є в тебе? Є на кого спиратися? Так, слава Богу, є. Це так легко, так сказала. Тобто люди є. Ну так, я не одна. У мене є корона. Давай. Синьо-жовта. Ну, так. Зараз у тебе буде нескромна місія. За що б ти, Юля Піщанська, себе сьогодні коронувала? В чому ти молодець? Не кривися, так треба. Це моя тортура. Добре. За боротьбу проти коронавірусу. Корона проти коронавірусу. В цьому ти молодець. Ну, це ситуативно. А Але це дуже важлива і важка координаційна робота об'єднати спільноту, суспільство, для того, щоб... Тому що, ну, дійсно, пандемія – це така річ, коли нікуди бігти. Все буде відбуватися тут. І допомоги просити ні в кого. Треба з себе все. Що, твої масони тобі не допомагають? А, мої масони. Мої карманні масони. Масони? Кишенькові. Добре, це ситуативно. Ти продовжуєш волонтерити фактично, але зараз уже для боротьби саме з коронавірусом. По життю. От сьогоднішня Юлія Піщанська. Трошки бізнесвумен, багато директорка музею, дружина, мама, споживачка світової культури, мандрівниця, поціновувачка там різних кухонь і таке інше. Добре. Яка склалася сьогодні, Юля? За що, що, в чому ти молодець по життю? Мабуть, таке дуже глибоке почуття, але я не можу про нього не сказати. Це материнство. Тому що все, до чого я відношусь, воно має такий материнський відгук. Мені весь час хочеться доколихати. Давай, як така... Клас. Мамо. Це, ну, це класно, да, бо музей треба доколихати. Правда ж? Правда ж. Оцю історію з об'єднанням волонтерів-бізнесменів, ну, треба доколихати, бо у кожного своє бачення, у кожного свої емоції, свій темперамент. До речі, ти хто за темпераментом, як ти думаєш? Ти як вже ж там з'ясовувала? Там санвінік, холерик? Жизнерадісний рахіт. Це як? Чому рахіт? Ну, це такий ідіома про людину, яка навіть в дуже складних ситуаціях намагається жартувати. Ну, як сьогодні ми з тобою, у нас такий іронічний діалог. Радісний рахіт. Боже. Це ти зараз придумала, чи це давно існує? Ні, ну це є таке. Я вважаю, що в мене амплуа, воно не відповідає тому, як я виглядаю, але знутрі я так відчуваю себе, комічна старуха. Взагалі все погано, щоб всі розуміли. Розумієте, що все погано? Давайте посміємось з цього. Тобі є улюблена актриса в цьому амплуа? Ну, Мазіна. Супер. Дякую тобі. Будемо мріяти, будемо колихати свою внутрішню дитину. До речі, ти свою внутрішню дитину підколихуєш? Взагалі, щось ти її там підгодовуєш? Що вона любить? Що вона любить? Вона любить отак вийти на терасу і закинутись кехликом винця. Іноді я забуваю про це, так дивлячись на горизонт кудись. Про що забуваєш? Про винце? Про доколихати внутрішню дитину.
тому, тобто, мабуть, власне, сьогодні ввечері. Власне, одного горизонту мало. Треба. Так, треба щось. Біле, червоне. Яке? Біле? Біле, біле. Біле, сухе, так, щоб щось почути, якісь квіти, фрукти екзотичні. Букет. Букет. Ну що, камічна старуха, пока, прощаємось на сьогодні, да? Так. Ну, говорити можна ще багато, до речі, говорити. Можна говорити і про твої акторські спроби ще. Ми про це, ну, давай після карантину, коли ми такі сходимо до перукарів, там, до всього, бо глядач розуміє. Ти вважаєш, що ми вже так трішечки запаршивили? Щоб так, ні, ну глядач розуміє, як, що... Як видовище зараз. Що зараз ми не можемо порушувати карантин, ми не можемо наражати своїх перукарок на небезпеку, бо їх вже штрафують на там 17 тисяч гривень. Ну, тому... Для перукарки це дуже багато. Тому давай, да, давай, коли все це закінчиться, так? А воно ж закінчиться коли-небудь. Ну так. Ми виберемо ще час, виберемо ще марку білого сухого і поговоримо окремо про не про проблеми і не про прокачування. В тому проєкті, який ми з тобою задумали вранці. Ми щось задумали вранці? Так. Давай ми попрощаємося з глядачем. Це була Юлія Піщанська. Зараз вона у мене просто як пані Юлія в гостях. Ми трошечки нашинкували різні її іпостасі, щоб ви сиділи і зараз і думали, хто ж перед вами сьогодні був. Життєрадісний Рахіт, комічна старуха, директорка історичного музею, або хто? Самоіронічна людина. Або просто самоіронічна людина, то робіть висновки самі, нічого вам не нав'язуємо, все без купюр, дивіться повністю, а ми з вами попрощаємося, дякуємо. До побачення. Нам треба багато що обговорити ще. Так. Що ми придумали вранці?